вітання на Суспільному. Підсумковий спецвипуск новин. У студії для вас працює ведуча Валерія Ковальчук. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. А далі коротко про головні події та теми 19 травня. У Хмельницькому попрощались із військовим, який загинув на Харківщині. Благодійний фонд «Карітас» запровадив заняття для дітей з особливими освітніми потребами. Хобі рятує душу. Історія жительки Запоріжжя, яка займається улюбленою справою. У Хмельницькому попрощались із військовим Олексієм Лопатіним, який загинув 15 травня на Харківщині. За словами його побратима Сергія, Олексій Лопатін був чуйною, відданою своїй справі людиною. Детальніше у сюжеті Наталі Сідової. Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із військовим Олексієм Лопатіним. Йому 53. Побратим загиблого Сергій розповідає, він майже 2 роки служив разом із Олексієм Володимировичем. Такої доброї, такої відповідальної людини я не зустрічав, їх дуже мало. Мені довелося служити з ним, проходити службу. Хочу подякувати родині, що виховала такого бійця. Олена та Дмитро недужі – друзі сім'ї загиблого. Кажуть, Олексій Лопатін був гостинним господарем. Льоша завжди був веселий. От я не знаю, він от як там фотографія. Товариський, да, товариський. Оце улипка, вона. Він пишався тим, що був артилеристом, каже Дмитро недужий. Коли він повернувся в армію там декілька років тому, то якось у нього навіть такий вигляд більше щасливий став, ніж коли він намагався там щось заробити, якісь гроші. Але армія – це була, мабуть, його така основна, ну, як він був професійний військовий, то армія – це була його основна спеціальність і якби любов, мабуть, всього життя. На прощанні із Олексієм Лопатіним його побратим Сергій зачитав витяг із наказу. Я хочу зачитати, щоб знала вся Україна, наказ, витяг з наказу командуючого сухопутних військ Збройних сил України. Олексію Володимировичу присвоєне чергове військове звання посмертне – майор. У героя залишили старенька мати та дружина. Поховали героя на Алеї Слави в обласному центрі. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Сьогодні у Хмельницькому також попрощались ще з одним військовим Олегом Штифлюком. Він загинув 13 травня, захищаючи Україну. Чоловік родом з Новушицької громади. Олег Штифлюк народився 15 серпня 1976 року у селі Ставчани. Цю інформацію підтвердили у Новушицькій територіальній громаді. За їхню інформацію загинув боєць біля села Богояволівка Донецької області. Психологи і соціальні педагоги Хмельницького фонду «Карітас» відновлюють роботу в центрі, де досі був хостел для переселенців, розповідає директор фонду отець Іван Данкевич. За його словами, водночас працівники запровадили заняття для дітей із особливими освітніми потребами внутрішньопереміщених осіб. 6-річна Єлизавета Житник із іншими дітьми з особливими освітніми потребами виконує руханку в Хмельницькому благодійному фонді «Карітас». Тут з дітьми з розладами аутичного спектру, синдромом Дауна, дитячим церебральним паралічем чи епілепсією працюють психологи, реабілітологи, соціальні працівники. Да, подобається. Снікіти подружилась. У Хмельницькій дівчинка приїхала з зони активних бойових дій, розповідає її мама Олена. Прилетіла ракета прямо в двор. І ось ми зібрали за 15 хвилин. За її словами, Єлизавета має розлади аутичного спектру. Дівчинка 3 тижні просиділа з родичами в підвалі, коли їхній район поблизу столиці обстрілювали, бомбардували. І тепер, каже матір, дочка може заснути лише в укритті. За її словами, війна дитину дуже налякала та відкинула в розвитку приблизно на рік. І згадує, як Єлизавета реагувала на тероборонівця на блокпосту на виїзді зі столиці. Вони прийшли нас вбивати, він каже, господі. І він дуже вдячний, він далі передав на блокпости, нас не зупиняли, а вже махали їдьте. За словами психологині центру фонду «Карітас» Марини Фетісової, діти з особливими освітніми потребами через війну і переїзди перебувають у стані стресу. Багато з них після підвалів, вони боялися, вони хто під стіл, хто як, якщо ще повітряна тривога, то це для них зовсім, ну, дуже важко, вони кричать. Це для них великий-великий стрес. Та каже про завдання працівників центру. Повернути хоча б до того стану дітей, який був до війни.
Допомогти заспокоїтися у центрі намагаються і дітям переселенців, і місцевим, і дорослим, розповідає директор фонду отець Іван Данкевич. За його словами, саме тому працівники центру відновлюють заняття. Ми переобладнали наш центр під хостел для прийому людей, які їхали зі східних областей нашої України. Поступово ми також, бачачи це певне затишчя, ми відновляємо роботу нашого центру, особливо групові заняття, і наші фахівці далі продовжують надавати ці послуги. За його словами, заняття можуть відвідувати не тільки прихожани греко-католицької церкви, до якої належить фонд «Карітас». Ми не звертаємо увагу на конфесійну приналежність дітей, батьків. Ми відкриті до всіх. Психологиня Марина Фетісова розповідає, наразі на такі заняття ходять 13 дошкільнят, та їх може бути і більше. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нацгвардійці волонтерка побралися в вишиванці, котру вишила мати військовослужбовця. Про це розповів офіцер однієї з частин Національної гвардії Андрій. За його словами, встати на весільний рушник у вишиванках 2 роки тому їх з дружиною спільне рішення. Сьогодні, у день вишиванки, подружжя знову одягнули вишиті сорочку та сукню, у якому побралися та поспілкувались із нашим кореспондентом. Військовий та волонтерка розповіли Суспільному про те, як зустрілися уродженець Тернопільської області та уродженка Маріуполя, та які спогади пов'язані з вишиванкою. Після строкової служби залишився на контракті, говорить нацгвардієць Андрій. Отримав звання офіцера. З майбутньою дружиною познайомилися під час служби в зоні проведення тоді антитерористичної операції. Жінка займалася волонтерством. АТО приймав участь. І в 16-му році познайомився з дружиною, так як вона займалася волонтерством. І консультував їх, так ми здружилися, зустрічалися і вирішили одружитися, створити свою сім'ю. Андрій зізнається, любов до вишиванки привела мати. Вишиванка для мене – це дитинство, юність і сьогодення. Моя мама особисто, вона вишивала зараз, так як вона вже старша людина, вона не може сама, але всі сорочки, рушники, все вишивала вона власноруч. Тому тепло вишиванки я відчуваю, як ніхто. Вишивали всі в родині, і бабуся, і мати, і вишивали вони ікони на церкву, так як тоді відновлювалося все повністю, і рушники, я ж кажу, і в нас ще в мене є 2 брати. І всі вишиті сорочки, які вишивалися нам, потім передавалися з покоління в покоління. Тобто і мій син має мою вишиту сорочку, просто вишиванка відпорювалася, пришивалася йому на сорочку. У вишитій сорочці у 6 років пішов до причастя, розповідає Андрій. Перший спогад ніколи не забудеш, це було перше причастя, мені було 6 років. І це була біла сорочка, голубими нитками, як зараз пам'ятаю, вишита на білій сорочці, знову ж таки мамою. За словами дружини офіцера Нацгвардії України Галини, вишиванки на Тернопільщині і вишиванки у Маріуполі різняться. Багато дуже вишиванок, таких орнаментів, більше квіткових. Якщо на Західній Україні це мережки, то на Сході України, саме у Маріуполі, це більше такий квітковий орнамент. В родині Галини також вишивали. Ми самі вишивали, вишивали бісером, тому що там вже це було сучасне покоління, і мода диктувала свої правила, і вишивали вже бісером кольоровим, більше там голубими, жовтими кольорами, білими, яскравими, позитивна вишиванка. І коли я перший раз її побачила, я зрозуміла, що це одяг не завжди. Він може бути як і повсякденний, так і святковий. Чоловіком ухвалили спільне рішення одружуватись у вишиванках, говорить Галина. Коли побачили обох у такому одязі, під час карантину відкрили дім урочистих подій, розповідає жінка. Одружувалися ми в вишиванках в стилі, на якому я зараз вдіта. Ідея була наша спільна, тому що чоловік військовий. І ми розуміємо, що війна в нас не закінчилася ще з 2014 року. І хотілося створити такий сімейний оберіг, побачивши нас в цьому одязі. Вони дозволили нам відкрити для 2 зал, і ми одружилися, можна сказати, в такій дуже вже святковій атмосфері, при карантині. Одружувалися в цій вишиванці в стилі «Нічний Тернопіль». За словами Галини, її день народження 16 лютого, в чоловіка 16 червня. Дату одруження обрали 16 жовтня. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. Музика рятує душу. Так розповідає про своє хобі жителька Запоріжжя Олена Шкоденко. Каже, у перший тиждень повномасштабного наступу переїхала з родиною до родичів у Хмельницький. Дівчина говорить, вокальну студію в обласному центрі знайшла випадково, гортаючи сторінки у соцмережах. Як хімік-біолог за освітою шукає розраду у своїй улюбленій справі – музиці, бачила наша знімальна група. О 5:30 мені подзвонила сестра, яка живе за 100 кілометрів від мене, і у них біля хати
аеродром військовий, і їх почали бомбити. Ми прийняли рішення всі, ну, дві сім'ї нас було, переїхати сюди тимчасово, кинути все, і це було важко. Так згадує перший день російського повномасштабного вторгнення жителька Запоріжжя Олена Шкоденко. Я переїхала з сім'єю сестри, ми зараз разом всі в одній квартирі, в квартирі батька. Нам трошки повезло в цьому плані, ми знаємо, які є сумні історії. І те, що ми в батька, так, двокімнатна квартира, так, місця небагато, діти там, але це радість, що ми всі разом, всією родиною. Олена говорить, відчувала провину, що вижила, тому всіляко намагалася з родиною допомагати та волонтерити. Після того, як сюди переїхали, ну, ми з сестрою намагалися трохи бути корисними, іноді їздили волонтерити в ХНУ, плели маскувальні сітки, бо відчуття вижившого, ця провина вижившого, вона знищує зсередини. Отримавши освіту учительки хімії та біології, попрацювавши за спеціальністю, розповідає Олена, все ж зрозуміла, музика – це невід'ємна частина її життя. У мене мама вчителька музики, в батька був музичний гурт, і я навчалася в музичній школі, але після закінчення її взагалі не тягнуло до музики. Рік не торкалося фортепіано, коли я навчалася в університеті, на другому курсі, пам'ятаю цю пару органічної хімії, де я сиділа, а у нас на цьому ж поверсі актовий зал, хор співав якусь Аве Марію, і це було божественно, і я розуміла, що я з хором, а не на органіці. Саме з того часу Олена почала повертатися до музики, але війна внесла свої корективи. Тому, переїхавши до Хмельницького, дівчина продовжила займатися улюбленою справою, знайшовши вокальну студію. Інстаграм лістала, якщо чесно, ну, перше я оцінила те, що Юліани було на сторінці, її співи, мені дуже сподобалася, людина-професіонал. Але ще я побачила фортепіано, просто я точно таке полишила вдома. І мені так щемно стало на серці, бо тут фортепіано брат-близнюк мого домашнього, але я знаю, що я там повернуся. Розквітає поле, вона сивіє, заспіва мені, мамо, колискову, хочу ще почути твоє рідне слово. Спочатку Оленка записалася на заняття через Інстаграм. Коли ми з нею побачились, вона мені здалась дуже життєрадісною, енергійною дівчинкою. І я навіть уявити не могла, що вона бачила війну на власні очі. І я дуже здивувалася, що вона зберегла свій позитив, не впала у відчай і продовжила займатися улюбленою справою. Олена говорить, війна змінила її. Дуже сильно змінила. Змінило ставлення до всього того, що в тебе було до в твоєму житті. Абсолютно, до кожного прожитого дня до війни ти зараз розумієш, що ти, які там були проблеми, в тебе взагалі було шикарне життя, ти взагалі не переживав ні за що. Зараз найголовніша цінність – це життя. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація на цю мить. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті або на сторінці у Facebook. Побачимось!